Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. В перших числах березня противник, розуміючи, що в Ірпіні та в Горинці в нього не буде досягнуто результату, між населеним пунктом Мущун та Гуто-Межигірською, ближче до населеного пункту Мущун, кинув понтонну переправу через річку Ірпінь. Почав підтягувати сили і засоби на західній околиці Мощуна. На той час, я думаю, там угрупування було не менше, ніж 1020. Це Казаровичі, а це місто, де ми у березні підривали дамбу. Точно всі повиходили оттуда? Підігнали КАМАЗ, щоб вигрузити цю кількість вибухівки на шлюзи. Це були сотні ящиків, в ящику 25 кг тротилу. Також був Змій Горинич, так називаємий в народі, це пластид. Балу, подрывает. Готов. Я бачив все. Тобто я бачив, як розлітаються частини дамби, як літають шмаття бетону, які були там з мене розміром, і маленькі, і великі. І тут ми зрозуміли, що вода не тече. Немає цього журчання. До кінця шлюзи не були відкриті. І хлопці пішли, морпіхи, вони прямо туди зайшли в цю воронку, повертаються, кажуть, робота не зроблена. І оце був такий переломний момент, який, я вважаю, що от за цей переломний момент якраз хлопцям і цьому саперу 72-ї бригади, ось вони зробили щось героїчне. Вони сказали, ми туди підемо ще раз. А все, вже вставало сонце. Ось ми звідси можемо спостерігати оцей біленький будиночок. Тоді його називали «красивий домик», позиція. Ми знали, що там в них СПшка, там перебувала їхня спецура. Це підтвердилося тим, коли ми почали зачистку і туди вже безпосередньо зайшли. Ось бачите, як ми їх утюжили. Утилізуємо оптом. Слава Україні! В кінці оцієї прямої, там є, я надам відео, місце, де гора Гільз, туди виїжджали їхні БТРи і прямою наводкою розстрілювали і не давали не те, що там висунутися чи переміщатися, не давали навіть голову підняти.
По ним почав працювати АГС, ще якась стрілкова зброя, почали приходи поруч. Вони просто скинули туди декілька шнурів від УР-77, і КАМАЗ просто стартанув вже під обстрілом. Як би не було туману, як би було більш суха погода, нас би тут розібрали всім. Там стояло більш 10 одиниць техніки, які просто отак от вискакували з пагорба і просто, ну так башту, і просто отут все місили. Ну, а що ти можеш зробити з гвинтівкою проти бронетехніки? Це все територія була прострільна, також щільність ураження. Там можемо спостерігати, починаючи від огорож, закінчуючи стовбами, деревами, все покошено. Наскільки це метрів? Звідси десь близько 300-400 метрів зона прямого ураження з стрілецької зброї. Також в них далі стояли Д-30, артилерія стояла, також міномети постійно працювали. Ось ви бачите фінал проходу Руського міру. Ще донедавна красиві, уютні, квітучі будиночки перетворюються на купи брухту та попелу. А морпіх там каже, я зараз підірву, сапер 72 каже, ні, це моя задача, це моя робота, я це повинен зробити. Він спустився, підключив і зробив взрив. Готов. І вони зробили це. 8 зранку командир Шеріф написав мені, задачу виконали, вода пішла. Шум води був чути, це як такий шум спасіння за сотні метрів звідси. На наступний день хлопці зв'язувалися там з азовцями, які були на Мощині. Кажуть, що ми потім, коли узнали, що підірвали дамбу, ми просто кожен день підходили, ставили паличку і просто заміряли рівень води. Гондурас. Якщо так аналізувати, шансів у нас тут не було взагалі. Дуже проблематичні були бої і в районі Мощуна. Вони там почали кидати нові
понтони, нові переправи. Це дуже вправно робилося, дуже швидко. Першу понтонну переправу противника знищили, вони кинули другу переправу, її пошкодили. А третю переправу, ми скільки не працювали, не вийшло, вона була як заговорена, не вийшло від неї попасти. Але коли річка Ірпінь розлилася, там є багато відео, то навіть коли техніка проходила саме русло річки Ірпінь, то вона застрягала в хрупкому ґрунті на правому лівому березі річки. Результат роботи по зупиненню кацапської наволочі. На теренах України. Вони ще пробували туди піти. Вони 20-го числа не вийшли ще з Мощуна, вони тримали свої позиції на Мощуні. У них перші 3 дні, коли вода тільки підіймалась, вони кидали просто, ми бачили десантників, які просто от кидають в воду, тобто просто льодяну воду, просто кидають речі і просто вплавь пливуть на Мощун. Там люди прийшли от штурмувати, прямо рвати, і вони це питались робити. Вони це історично старались робити дня 3. Але потім, коли вся техніка почала вже остаточно в'язнути і тонути, коли в них там вже Ірпінь забрав більше бронетехніки, ніж Джавеліни та Енлави, все це зупинилося. Вони розуміли, що створити, навіть попри те, що вони створили тут плацдарм, вони не зможуть розвинути подальший наступ, тому що проводити якісну логістику немає шляху, тому що наступ – це колосальна витрата, по-перше, ресурсу, по-друге, це поранені, витрата боєприпасів, це не все так просто. Віртуозно працювала і артилерія, і хлопці працювали, які там були і на землі, і з енлавами підбивали, я багато там з ким спілкувався потім. Але, скажімо, навіть піоном з боярки потрапили в той понтон, ви бачили напроти Мощуна, він такий був прямий, а потім складений такий поплав. Оце, щоб ви розуміли, хлопці піонами з боярки, коригування, налаштування їм давав там пан Михайлович, не буду називати фамілію без його дозволу, коригування на Кропиві робив я. Тобто там такий консорціум вийшов, що його студенти якраз були на гарматах і потрапили піоном прямо от в одну із секцій цього понтона. Це дуже дивна історія, тому що піон так точно не стріляє. Давай, давай! Бам! Вогонь! Вогонь! Також було вже ясно, 31 березня, близько 3-ї години ночі, ці московські щурі почали збиратися і дуже спішно покидати Козаровичі. 31 березня ми перший раз перейшли відкрито ось цією дорогою. Тут був маленький такий прохід не розваленого бетону. Близько метра потрібно було переступити. Ми зайшли з передовими силами сил спецоперацій, 72-га бригада, інші підрозділи в Козаровичі. Почалася зачистка цих територій. Я точно не пам'ятаю, яке це число. Начальник розвідки показав мені перехват, вистежуємо всі боєприпаси, уходимо по легкому. Ми зрозуміли, що кацапи будуть входити з-під Києва. А в них не було іншого виходу. Річка стала Ірпінь самим таким вірним і справжнім союзником. Взагалі, якщо згадати погоду, яка була тоді в кінці лютого, березень, ця погода сприяла нам
у всьому. Навіть природа була за Україну. Це зараз, да, можна посміятися, але це було дуже тупо. Таскати тротил під носом у ворога на дистанції ураження стрілкової зброї, да, вони такого не очікували. Це одне із технічних рішень, яке нам дозволило захищати Київ більш ефективно, але самим головним, звісно, це були люди, які стали на захист. Це були наші військові, які вчиняли супротив і воювали з ворогом. Я вважаю, що нам просто дико пощастило, що вони просто оказалися такими дегенератами, що не слідкували, і що погода все ж таки була за Україну. Ми вистигли. Кацапи поспішно втекли. Це дало нам сили, віри в себе. Світ, цивілізований світ побачив, що Україна спроможна битися, що в Україні є всі шанси на перемогу і став на сторону добра. Наслідки цієї операції – це затоплено велика кількість ворожої техніки. Результат роботи по зупиненню кацапської наволочі. Таких рішень я знаю щонайменше 3 чи 4. Це ПВО, яке напроти Межигір'я спрацювало. Це хлопці, які біля Броварів там загинули, на жаль, ті, що зупинили колону танків, вбивши в першому чи другому танці, вбивши командира полка танку, вони замешкались. Це безпосередньо Гавронщина, там гольф-клуб, де знищили колону з керівництвом повітряної сили. Це багато інших подій, сама Буча, Ірпінь, ті бої, які там відбувалися. Це совокупності. Були технічні рішення, які мали певний коефіцієнт впливу більший, ніж просто рішення. І одне із них – це саме підрив першої і підрив другої дамби, затоплення річки Ірпінь. Ніхто собі не робив відпустку, хоча вони тут просто промерзли всю ніч, вони задолбалися, вони нічого не спали, але вже на наступний ранок вони були в Мощуні. І на наступний ранок вони там чуть не загинули. Маленька перемога битви за Київ прийшла 31 березня. До 31 березня ніхто не був впевнений, що ми відстоїмо Київ. Я просто дуже вдячний всім тим людям, що вони так же, як ми,
армії світу. А вона стала. Коли ворог вийшов з Мощуна, в бою за Київ ми перемогли. Подальша битва за Україну. Ми завжди з тобою. І вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок.